Доброго дня, мої дітки! Сьогодні 14 травня і наразі урок читання. Давайте ми з вами пригадаємо царство цариці граматики і ті частинки мови, які ми з вами вивчили вчора на уроці української мови. І так, найбільша вежа. Хто живе в найбільшій вежі? Правильно, в найбільшій вежі живуть слова, які називають предмети і відповідають на питання «хто?», якщо живий предмет, і «що?», якщо неживий предмет. Пригадайте, будь ласка, як ми вчора навчилися називати такі слова? І іменники від слова «ім'я». Правильно, в першій вежі найбільші, тому що таких слів найбільше, живуть іменники. Поруч зліва розташувалася вежа, де проживають ознаки предметів, які живуть в першій вежі. І вони без іменників не вживаються. На які питання відповідають ці слова? Пригадайте. Предмет «який», «так», «яка», «яке» і «які». А як ми в українській мові називаємо такі слова, які надають ознаку предмету і відповідають на питання «який», «яка», «яке», а якщо багато «які», такі слова називаються прикметниками. Вони надають прикмету назві предмету, предмета. Так, добре. А хто пам'ятає? А хто ж проживає у третій вежі? Хто проживає? Всі пригадали слова, які означають дію тих предметів, які живуть у першій вежі. Отже, і саме сьогодні ми з вами поговоримо про слова, які рухають предметами, які надають їм дію. І так, давайте ми з вами прочитаємо віршик. Пішла киця по водицю, та й упала у криницю. Прибіг котик-братик, та й витяг за вухо, посадив, де сухо. А тепер читаємо разом. Пішла киця по водицю, та й упала у криницю. Прибіг котик-братик, та й витяг за вухо, посадив, де сухо. Молодці! А тепер давайте ми з вами подивимося на перший стовпчик вірша. Перший стовпчик вірша про кого? Пішла киця по водицю. Про кицю. А давайте ми з вами зараз ще раз прочитаємо цю частинку вірша і скажемо, що ж робила киця? Пішла киця по водицю. Киця що зробила? Пішла. Та й упала у криницю. Що киця зробила? Упала. Отже, у нас в першому стовпчику є слова, які рухали кицею. Киця що зробила? Зробила? Пішла. Киця що зробила? Упала. Так, дивимося на другий стовпчик. Прибіг котик-братик, та й витяг за вухо. Посадив, де сухо. Про кого мова йде в другій частинці вірша? Про котика-братика. Ось подивіться, внизу, в правому нижньому куточку, є ілюстрація до цього. Це народний віршик, діти. Так, це жанр, жанр, який називається народні вірші. Ось, бачите, киця впала, а братик її витягає. Правильно, котик-братик що зробив? Прибіг, молодці. А ще що він зробив? Котик-братик. Та й витяг за вухо, посадив, де сухо. Що зробив ще? В молодці витяг, а ще посадив. Отже, ми з вами
Із тексту вибрали всі слова, а що вони означають? Назву предмета, дію предмета чи ознаку предмета? І так, ану послухайте ще раз. Пішла, упала, прибіг, витяг, посадив. Це предмет? Ми можемо на нього показати ручку і запитати, хто або що? Ні. Так. Це ознака? Вона прикрашає? Відповідає на питання, який, яка, яке, які? Ні. А що це, діти? Це молодці. Це дія котика і котика-братика. Киці і котика-братика. Правильно. На які питання відповідають ці слова? Ще раз давайте промовимо з вами. Пішла. Що? Зробила. Упала. Киця. Упала. Киця. Що зробила? Упала. Котик-братик. Що зробив? Прибіг. Котик-братик. Що зробив? Витяг. Котик-братик. Що зробив? Посадив. Отже, ви бачите, що це слова, які називають дію предмета. Так? І відповідають на питання, що зробив, що зробила. Так. А тепер давайте подумаємо, які дії, як говорять тварити. Як вони говорять? Собака. Що? Ставимо запитання. Що собака? Що робить? Гавкає. Курка. Що робить? Квокче. Кінь. Що робить? Діти, іржить. Так, півень що робить? Кукарікає. Корова що робить? Мукає. Сорока що робить? Скрекоче. До кожного слова, яке ми з вами дібрали до назви предметів, ми поставили запитання, що робить? Що робить? Що означає робить? Тобто виконує якусь дію. В даному випадку говорить, але говорить кожен по-своєму. Давайте ще подивимося на малюнок. А тут говорить коза, що робить? Говорить, як вона говорить? Коза мекає. Горобець, що робить? Цвірінькає. Свиня, що робить? Рохкає. Да, не хрюкає, діти, російською мовою хрюкає. Українською мовою рохкає. Ластівка що робить? Щебече. Жаба що робить? Квакає або кумкає. Ми з вами говорили колись, коли читали текст, де жабка була в нас героєм тексту. Ми там говорили з вами, що жабки кумкають або квакають. Голуб що робить? Туркоче, туркоче, да. Ми яке запитання поставили? Від назви предметів. Коза, горобець, свиня, ластівка, жаба, голуб. Ми поставили запитання. Що робить? Це запитання не назви предмета. Це запитання не ознаки. Це запитання дії предмета. Дія, тобто те, що виконує предмет. А тепер скажіть, будь ласка, а якщо я просто скажу «йду» чи «йде»? Зрозуміло, про що мова йдеться? Ні. Стрибає. Зрозуміло? Чи хлопчик, чи дівчинка? Не зрозуміло, хто стрибає, чи м'ячик стрибає. Отже, дія завжди повинна стояти біля предмету. Так само, як вчора ми з вами говорили, коли іменник збирається вийти в речення, він може зайти у вежу до прикметника, прикрасити себе, взяти собі ознаки, і піде у вежу до дієслова, щоб надати собі дію. Отже, всі слова, які живуть зліва і справа у вежах, обов'язково пов'язані зі словом
назвою предмета зі словом іменником. А зараз відгадайте, будь ласка, загадку. Дію виконати може і в роботі допоможе. Треба з ним завжди дружити, з ним нам веселіше жити. Ой, будете зараз дуже довго думати, діти. А відгадкою до цієї загадки буде наукова назва слів, які означають дію предметів, дію іменників. Хочете дізнатися, як вони називаються? Бо іменники знаємо, прикметники знаємо. А такі слова, які означають дію предмета, називаються дієслово. Дуже легко запам'ятати. Дієслово – це слово, яке надає дію предмету. Ану, всі зі мною повторіть. Дієслово. Ще раз. Дієслово. Молодці, запам'ятали? Так. А тепер давайте ми з вами складемо визначення. Які ж це такі слова, дієслова? Дієслово, що воно називає? Називає дії предметів. Відповідає на питання. Діти, дуже багато запитань у дієслів є. Що робив, що буде робити, що робить в даний момент, що вони роблять. Ну, дуже багато. Ми беремо два універсальних запитання. Що робити, що зробити. Так, і пов'язане дієслово завжди з іменником. Отже, ще раз, дієслово – це частина мови, нашої мови, бо ми ці слова використовуємо в своїй мові, частина мови, яка називає дію предметів і відповідає на питання, що робити, що зробити, пов'язані з іменниками. Зупиніть, будь ласка, кадр і ще раз уважно прочитайте і проговоріть це правило. І обов'язково його запам'ятайте, бо це правило визначення такої частини мови, як дієслово. Я сподіваюся, що ви вже вивчили правило, а зараз ми будемо з вами працювати з нашим посібничком на сторінці 46. Але для того, щоб зрозуміти зміст того текста, нам треба з'ясувати значення слова телеграма. Діти, зараз немає телеграм. Зараз є телеграм-канал, да, в мобільних телефонах. Але раніше, коли не було мобільних телефонів, і треба було швидко повідомити якусь новину або якесь повідомлення передати, люди йшли на пошту і відправляли телеграми. Це таке швидке повідомлення, яке не розписується, воно не поширене, пишеться тільки скорочено, як правило, дієслова. І не ставляться ні крапки, ні коми, просто головні слова записуються і телеграфом, такою машиною, передаються. Цей телеграф дуже схожий на сьогоднішній наш мобільний зв'язок, а саме СМС-повідомлення. Бачите, який крок наука зробила вперед. Друкувалися телеграми, писалися ось на таких бланках. Да. Отже, ми з вами працюємо над текстом. Ану, подивіться, будь ласка, на цю чудову пташку. Вона вже вам знайома? Пригадайте. Так, звичайно, знайома. Це герой оповідання казки Юхима Чеповецького про Чижика Пижика. Правильно, Чижик-Пижик. А на честь кого мама Чижиха назвала свого синочка так? На честь Миколки, хлопчика, який був з розтріпаним волоссям,
як пір'я на голові в чижика маленького, да? І тому вона від цей хлопчик їй сподобався, і вона так назвала свого улюбленого синочка. Ми продовжуємо з вами читати пригоди чижика. Хочете взнати, як він навчився літати? Зараз я вам прочитаю. Чижик-пижик сидів на високій гілці і крутив головою. Раптом перед ним пролетіла яскрава бабка. Він хотів її схопити, але зірвався з гілки. Зірвався, закрутився і полетів. «Ой, лишенько!» – заволала чижиха. «Що ти робиш? Ти ж летиш!» Пижик з переляку злітав. Гепався, діти, гепався, це падав. Знову злітав, рвався у височінь. Усі вітали чижиху. Вона поважно обвела всіх гордим поглядом. Надішлю всім телеграми. І полетіла до куща малини, де розташовувався телеграф павука. Цікаво? Бачите, як маленький чижик, якого була лише одна пір'їнка на голові, став вже дорослим і навчився літати. Ось подивіться на малюнку. І так крильцями на екрані, і так крильцями робить, і так крильцями, але впасти боїться. Тому ось так і навчився літати. А зараз ви, будь ласка, зупиніть кадр і перечитайте ще раз самостійно цей текст. Дякую, ви вже прочитали, так? А ми продовжимо працювати далі. Візьміть, будь ласка, олівчик в руки, і ми будемо зараз з вами підкреслювати в реченнях слова, які означають дію предмета. І так. Читаємо перше речення. Чижик-пижик сидів на високій гілці і крутив головою. Скажіть, про кого мова йдеться в цьому реченні? Про чижика-пижика. А чого я не запитала про що, а запитала про кого? Так, тому що чижик-пижик живий. Це істота, іменник істота. А тепер давайте поставимо запитання. Запитання дії. Чижик-пижик що робив? Шукаємо слова, які відповідають на запитання «що робив?». Ану, уважно, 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 я вже знайшла. Знайдіть і ви. Чижик-пижик що робив? Сидів, молодці, а ще? Що він робив? Крутив. Отже, підкресліть. Сидів, крутив. Так, дякую. Давайте попрацюємо над другим реченням. Раптом перед ним пролетіла яскрава бабка. Про кого мова йдеться? Про бабку. Правильно. Бабка що зробила? Ставимо запитання. Бабка що зробила? Пролетіла. Ось вам ще одне слово, яке означає дію. Добре, молодці, пролетіла. А тепер давайте ми з вами подивимося речення, яке виділено жирним шрифтом. Прочитаємо всі разом. Зірвався, закрутився і полетів. Ану, ставте запитання. Мова йдеться про чижика, да? Тільки це слово не вказано в реченні. А ми розуміємо, хто ці дії робив. Чижик, чижик-пижик, що? Зробив, правильно. Зірвався, що зробив? Закрутився, що зробив? Полетів. Молодці. А тепер давайте наступне речення, ви самі знайдете дієслово. Ой, лишенько, заволала чижиха. Подумайте, яке тут слово говорить про дію.
Чижиха що зробила? Молодці! Заволала, діти, заволала. Це дуже-дуже, аж істерично закричала. Так, дякую. Ну і ще одне речення. Наступне. З абзацу пижик, знайшли? Пижик з переляку злітав, гепався, знову злітав. Де тут будуть дії? Чи пижик що робив? Злітав. Пижик що робив? Гепався. Пижик що робив? Злітав. Наступне речення. Рвався у височінь. Пижик що робив? Рвався. Молодці. Скажіть мені, я всіх вас почую. Ви зрозуміли, які це слова, які називаються дієсловами? Які це частинки мови? Молодці, дякую. А тепер давайте ми з вами подивимося, які телеграми надіслала мама пижика. Пригадайте, як її звали? А ну. Чика, правильно. Мама Чика. І так, яка телеграма була відіслана? Перша. Радію, літає. Ваша Чика. Скажіть, будь ласка, текст телеграми, перші два слова, це яка частинка мови? Радію, літає. Яка це частинка мови? Радію, що роблю? Це дієслово. Літає, що робить? Літає, це дієслово. Дальше, друга телеграмка, там де синичка. Гасає, ганяє твоя Чика. Так. Де дієслово? Гасає. Де дієслово? Ганяє. Поставте запитання. Ну, зрозуміло, що хто гасає. Чижик, пижик. Що робить? Гасає. Чижик-пижик що робить? Ганяє. І ну і підпис твоя Чика. Що відповіла сім'я дятлів? І так, читаємо в телеграмі. Молодці, вітаємо, радіємо. Ставимо запитання. Ми що робимо? Вітаємо. Ми що робимо? Радіємо. Так. Так, вітаємо, радіємо. Це яка частина мови? Іменник, прикметник чи дієслово? Вітаємо, дію робимо. Правильно, діти. Це дієслово. Вітаю, твоя подруга. Ластівка відповіла. Вітаю. Що? Ставимо запитання. Ластівка говорить. Я вітаю. Я що роблю? Вітаю. Так, це дієслово. Отже, в текстах усіх телеграм і чикиних, і дятла, і ластівки були використані які частини мови? Яка частина мови? Дієслово. Дієслово. Правильно, діти. Ось ми з вами розібралися, а зараз ви ще раз самостійно прочитайте, будь ласка, кадр зупиняємо і читаємо гарно, інтонаційно, правильно, так, щоб мама зрозуміла, що дуже-дуже сильно Чика переживала, або хто вас там слухає, мама, тато, братик, сестричка, щоб їм було зрозуміло, що Чика дуже переживала, а потім дуже пишалася своїм маленьким синочком. Я сподіваюся, що ви виконали це завдання, так? А зараз ми з вами перейдемо до 47-ї сторіночки. На 47-й сторінці давайте ми з вами всі разом прочитаємо правила про дієслова. Слова, назви, дій, предметів на жовтому тлі –
відповідають на питання, що робити, що робить, що роблять. Діти, ми з вами домовляємося, два універсальних запитання. Що робити, що зробити. А там вже в залежності від самого тексту, яке запитання за змістом підходить. Так. Як ми такі дієслова називаємо? Такі слова називаємо дієслово. Правильно. Давайте виконаємо завдання на цій сторіночці. Будете зупиняти кадр і працювати. І так, читаємо перше завдання. Заповни телеграму словами, виділеними в тексті на сторінці 46, на яке питання вони відповідають. Повертаємося на сторінку 46, знайшли слова, виділені жирним шрифтом. Зірвався, закрутився й полетів. Поставте запитання ще раз. Що зробив? Зараз зупиняєте кадр і записуєте це речення у телеграму. Так? Зупинили кадр і працюємо. Молодці. Далі працюємо. Тепер давайте попрацюємо з картинками на екрані. Подивіться, будь ласка, на всіх картинках хто зображений? Діти. Правильно. Подивіться на першу картинку. Я буду ставити запитання. Що роблять діти? А ви даєте мені відповідь. Діти граються м'ячем. Молодці. Що на другому малюночку роблять діти? Діти читають книжку. Що на третьому малюнку? Діти пишуть. На наступному? Діти миють песика. Так. І останній малюночок? Діти ловлять метеликів. А тепер давайте слово «діти» відкинемо і залишимо до кожної картинки тільки слово, яке відповідає на питання «що роблять». І так, що на першому малюнку роблять? Граються. Граються – це дія предмету «діти». Це дієслово, тому що означає «дію». На другому малюнку тільки одне дієслово – читають. Що роблять? Читають. На третьому – пишуть. Що роблять? Пишуть. На четвертому – що роблять? Миють, купають, так? І на останньому – ловлять. Отже, ви зрозуміли, що таке дієслово? Дієслово – це частина мови. Ще раз зі мною повторюйте, відлунюйте мені. Частина мови, яка називає дію предмета і відповідає на питання, що робити, що зробити. Якщо називає дію предмета, то зрозуміло, діти, що вона без того предмета існувати не може. І прикметники дієслова пов'язані з іменниками. Давайте розглянемо друге завдання. Що робить Івасик? Склади два речення про нього і запиши. Як щойно ми робили з вами усно, виконували завдання, ось так ви виконаєте завдання про Івасика і самостійно запишете. І на наступному малюнку, в наступній вправі, подивитися на малюнок і запишете два речення, відповіді на запитання. Що робить коник? Коник грає на скрипці. Де тут буде дієслово? Коник що робить? Грає. Що роблять бджілки? Бджілки слухають музику. Можете написати «бджілки літають» або «ну, мені більше подобається, бджілки слухають музику». Так. Добре. Це завдання ви виконаєте.
Зараз зупините кадр і напишете все, що необхідно написати в цих вправах. Зупиняйте кадр і працюйте. Я вам дякую, дітки, всім за роботу. Сподіваюся, що ви все виконали правильно. І хочу вам сказати, що зараз у вас буде контрольне списування. Ви повинні виконати його бездоганно для того, щоб я поставила вам оцінку високий рівень. Я сподіваюся, що ви всі впораєтеся. Я вам дякую за роботу і говорю вам до наступного уроку читання.